надихаюча та мотивуюча історія на мільйон. Декілька молодих менеджерів, які тиждень навчалися на курсах підвищення кваліфікації, бігли коридорами аеропорту. Це було ввечері у п'ятницю. Усі хотіли летіти на вихідні додому. Чоловіки запізнювалися. Бігли коридорами литовища, стискаючи в долонях паспорти, квитки та ручки валіз. Зненацька двоє з них одночасно і ненавмисно зачепили кошик із яблуками, що стояв на лотку. Червонобоки розсипалися по підлозі. Не зупинившись і навіть не озирнувшись, чоловіки помчали далі. Їм поталонило, на літак вони встигли. Усі, крім одного. Один із молодиків затримався. Йому стало неприємно через прикрість, яка спіткала господиню лотка. Він гукнув товаришам, щоб не чекали на нього. Потім зателефонував дружині, що прилетить наступним рейсом. Тим часом розсипані яблука так і лежали на підлозі. Враз чоловік збагнув, що продавчиня – це молода дівчина, і вона незряча. Завмер на місці, приголомшений. Великі сльози котилися по дівочих щоках. Раз у раз вона нахилялася до підлоги, даремно намагаючись позбирати яблука, тоді як сила селен на людей проходила повз неї, не затримуючись і навіть не звертаючи уваги на те, що діється. Тоді молодий менеджер опустився біля дівчини навколішки і заходився збирати плоди. Потім допоміг розкласти все на лотку. Ще збираючи яблука, він побачив, що багато з них є ушкодженими, бо падали на кам'яну підлогу. Такі фрукти він поклав до кошика. Далі витягнув гаманець і запитав дівчину: «Ти добре почуваєшся?» Вона, усміхаючись, підтвердила це граційним кивком голови. Чоловік простягнув їй купюру вартістю 100 євро. «Прошу, візьміть це. Я хочу відшкодувати збитки, яких тобі завдали. Сподіваюся, ми не зіпсували тобі дня». Він уже відходив, коли дівчина загукала: «Пане, будь ласка». Зупинився він, обернувся, поглянув у невидючі очі. Тоді дівчина запитала: «Ісусе, то справді ти?» Чоловік зупинявся не раз, поки діставався до зали очікування. Питання знедоленої сліпої дівчини дзвоніло в його вухах і обпікало серце. «Ісусе, то справді ти?» «А тебе інколи вважають Ісусом?» «Інколи ти робиш такі добрі справи, що люди думають, що ти від Бога, що ти справді, ти є тією частинкою Бога, яка послана тій людині». Давайте задумаємося саме сьогодні. Друзі, на жаль, уже наша програма підходить до свого завершення. Я всім бажаю чудового дня. Дякую, що ви були сьогодні з нами. І запрошую вас зранку знову приєднатися до нас. З вами була я, Вікторія Баранник. Всім бажаю чудового дня.